Операції з коронарного стентування в кардіохірургічному відділенні Хмельницької обласної лікарні за два останні роки перетворилися на стандартну високотехнологічну маніпуляцію. В подібних малоінвазивних втручаннях, коли необхідно розширити судини серця, кажуть лікарі, мають потребу більшість хворих на серцево-судинні захворювання. Це дозволяє значно знизити летальність від гострого інфаркту міокарду, покращити результати його лікування. Це не відміняє консервативну терапію, не медикаментозну. Тут панують технології 21-го століття, які максимально спрощують роботу лікаря та високий професіоналізм. Ці пацієнти значно краще відновлюються, краще в них працездатність, менша інвалідизація і таким чином і рятується життя. Однак операції на серці коштують недешево. Виділення цільових коштів із державного бюджету не покриває потреби. Їх ледь вистачає на здійснення оперативних високотехнологічних втручань у найбільш гострих станах. Саме тому кардіохірурги Хмельниччини у співдружності з кардіологами розробили місцеву цільову програму. Кажуть, кошти необхідні. Для того, щоб закупити необхідні витратні матеріали, з розрахунку хоча б на 200 пацієнтів на рік, для того, щоб провести це лікування гострого коронарного синдрому невідкладно, щоб люди не, скажімо, не шукали можливості, коли це відлік іде на хвилини, не на дні, не на місяці, а на хвилини. Хмельницька кардіохірургія має хорошу славу. Сюди підрихтувати хворе серце з'їжджаються не лише з усіх куточків області, а й із сусідніх регіонів. Результатом праці кардіохірургів є те, що за кількістю вдало здійснених оперативних втручань Хмельницька кардіохірургія входить до трійки кращих регіональних закладів вузькопрофільної медицини.